В Ужгороді з'являться новенькі маршрутки. Міська рада закупила ще 10 електронів. Вартість усіх автобусів – 52 мільйони гривень. Частину коштів заплатили, частину – 31 мільйон міська рада взяла в кредит у банку. Строком на 36 місяців, тобто 3 роки, під 19% річних, з можливістю дострокового погашення без будь-яких додаткових комісій. Конкурс на відбір пропозицій оголосили цього року. У ньому взяли участь 4 підприємства. Переможцем став завод «Електронмаш». Саме у нього в жовтні торік закупили першу десятку автобусів. З найменшою ціною визначили, який надав це, відповідно, наш партнер «Електрон». І вони заключили зараз договір із банком. За словами гендиректора підприємства Василя Пецуха, автобуси надійні, антиінвалідні, з низьким рівнем підлоги. «Електрон» може вмістити не менше сотні пасажирів. Підприємство також взяло на себе і навчання водіїв. Гарантія на маршрутки – 2 роки. Наші автобуси, вони є високотехнологічні. Тобто там є таких, ну, самі сучасні рішення. Рульовий механізм стоїть, бо ж там все управління німецьке, так? Ну, тобто ті всі речі, вони вимагають трошки якоїсь такої, знаєте, базової освіти. Курсуватимуть автобуси найпопулярнішими маршрутами. Це новий район, БАМ, автовокзал. Чи буде дорожчати проїзд, міський голова Богдан Андріїв не уточнює. Тільки запевняє, що рентабельність проїзду 8 гривень 70 копійок. Також потрібно компенсувати проїзд пільговиків. Ви розумієте, що їде 100 пасажирів, 50 пасажирів не платять за проїзд. А це хтось повинен компенсувати. А всі знову ж думають, що тут хтось зловживає, хтось кудись гроші забирає. Це йдуть на погашення проїзду пільгових категорій громадян. На маршрут автобуси мають вийти вже у вересні цього року, спеціально до Дня міста.